Доброго дня! Ви дивитесь «Заман» в студії Ескандер Меметов. Сьогодні 9 листопада і це 621-й день анексії Криму. Україна припиняє імпортувати електроенергію з Росії. Про це на брифінгу сказав міністр енергетики та вугільної промисловості України Володимир Демчишин. Це відбудеться 11 листопада. Він додав, що на даний момент в Україні достатньо потужності, аби забезпечити свої потреби. Невідомі пошкодили авто з кримсько-татарським прапором. Це сталося на вулиці Київській у Сімферополі. У машині пробили колеса та цвяхом надрапали образливі слова на адресу кримських татар. Ситуацію прокоментував голова Центрвиборчкому Курултаю Заїр Смедляєв. В очередной раз машину, в которой находилась крымско-татарская символика, в данном случае флажок, поцарапали, написали нецензурные вещи в отношении крымских татар, проткнули шину. То есть такие вот в последнее время уже пару случаев таких вот. Это спланированная провокация. В данном случае, например, сами те, чьи машины были повреждены, вначале хотели написать заявление в правоохранительные органы, а потом поняли, что это бесполезно. Ну, то есть отказались. Ну, традиционно дальше я считаю, что эти провокации будут увеличиваться. Лідери кримських татар зустрілися з представниками ЄС. Відбулася зустріч із верховним представником Європейського Союзу у закордонних справах та політиці безпеки Федерікою Могерині. Про деталі розкаже голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рифат Шубаров у наступному випуску «Заман». У Києві відбулось засідання Координаційної ради Всесвітнього конгресу кримських татар. У ньому взяли участь 16 з 23 членів ради, серед яких представники з Туреччини, Румунії, України, Литви, Польщі та Німеччини. Обговорювали ситуацію в Криму, зокрема репресії і злочини у сфері прав людини після окупації півострова. На засіданні також закликали надати допомогу інформаційному агентству КХА та телеканалу АТР. Запропонували, аби телеканал АТР «Ілляле» виходили на супутнику «Тюрксет». У підсумку вирішили зареєструвати Всесвітній конгрес в Україні і підготували письмову заяву для реєстрації конгресу в ООН. Також обговорювали блокаду Криму, що продовжується вже 51 день. Я должен сказать, что очень большой отклик у литовского населения, поскольку приближается зима, а люди, блокирующие Крым, уже нуждаются в теплой одежде. Мы начали гуманитарную акцию. Мы попросили у жителей Литвы перенести теплые вещи, печки, грелки, спальные мешки. И я думаю, в 20-х числах или под конец месяца ноября мы уже приедем с этой гуманитарной помощью. Українські активісти привітали Геннадія Афанасьєва з днем народження. Як передають Крим Реалії, таку акцію провели у Києві у підтримку кримчанина, засудженого російським судом на 7 років позбавлення волі. Дуже важливо було показати, що про нього пам'ятають, його продовжують підтримувати. І друга мета цієї акції, крім просто висловлення підтримки, це поширення послання про те, що треба не забувати про наших заручників в російських тюрмах. Сьогодні 51-й день громадянської блокади Криму. Напередодні на пропускному пункті Чаплинка активісти зупинили вантажівку з електротехнічним обладнанням. Відправник Таврида Електрик, що припиняє свою роботу на півострові. Деталі у сюжеті Гульсом Халілової. Вантажівку з електротехнічним обладнанням вчора на пропускному пункті Чаплинка зупинили активісти громадянської блокади Криму. Машина їхала з Севастополя. Відправником є підприємство «Таврида Електрик». За інформацією активістів, воно належить севастопольському губернатору Олексію Чалому. Есть у нас информация, что предприятие принадлежит самозваному мэру города Севастополя по фамилии Чалый. Эту информацию будут проверять правоохранители и будут предпринимать меры государственного реагирования. Водій вантажівки працює на підприємстві вже 10 років. Розповідає, Таврида Електрик припиняє свою діяльність на півострові, тому все обладнання перевозять на материк. Наше предприятие находится в городе Киеве. А в Днепропетровске у нас находится склад, куда мы сейчас вывозим бывшего предприятие, или как можно назвать сейчас бывшее. Оно не бывшее, оно есть.
Вот. Ну, короче, оттуда нас выселяют. Мы сейчас переезжаем сюда, в Украину. Со слов водителя, этот грузовик выехал в среду прошлую из Севастополя. Сюда этот грузовик все время находился уже на нашей территории в буферной зоне. Его наши пограничники и таможенники не пропускали. Сюда уже успел приехать и директор этой фирмы. Но опять же, он человек, представившийся директором. С его слов, они там ликвидируют предприятие, переезжают на материковую Украину с оккупированной территории, потому что им там местные конкуренты перекрыли кислород и велели убираться из Крима. В ході перевірки з'ясувалося, що у водія 2 пакети документів, відрізняються відправники та назви підприємств. Тут же вы показываете на территории Украины Таврида Электрик Да. с адресом город Севастополь. Почему это так мы Да, почему два так? пакета? Да. Ну, для Потому вас что сделали пакет для Украины фальшивый. один украинский, один А вы это всё русский. показывали? Потому что русские требуют русские документы. Подождите, то, А что на Украине русские там ваши у нас требуют, там это нас вообще мало интересует. Что там русские требуют, нам вообще не интересно. Должно быть все в соответствии с действующим законодательством Украины. Мы в одном пакете видим Севастополь, Россия, отправитель Севастополь, Россия, Филентовское шоссе, Севстрой, сейчас я вам скажу, предприятие Севэнергострой. И второй пакет документов, где отправителем является Таврида Электрик Украина, город Севастополь, Филентовское шоссе, дом 1/2. То есть подделка документов, ввод в заблуждение органов, правоохранительных органов, органов контроля, которые находятся непосредственно в зоне действия административной границы с Автономной Республики Крым. Сам водій визнає, керівництво підготувало 2 пакети документів для перетину кордонів. Российские, А на українській? на украинский, украинский. Это не секрет, это так все делают. Потому что иначе не выйдешь оттуда. Потому что Россия, они требуют свои документы, не на украинском языке, а на своем языке. А на Украине требуют украинский, на украинском языке. На пропускний пункт Чаплинка приїхали правоохоронці. Активісти передали їм пакети документів. Розбиратися у ситуації тепер будуть представники СБУ та міліції. Гульсум Халілова, Ельдар Тарахташ, Заман, АТР. На заступника так званого міністра інформації Криму Поклонського порушили кримінальну справу. Першого заступника міністра внутрішньої політики, інформації та зв'язку російської влади Криму Сергія Доценка затримали співробітники слідчого комітету Росії за використання службових повноважень всупереч інтересам служби. Міністру загрожують штраф у розмірі 80 тисяч рублів. У Севастополі відбувся пікет під лікарнею. Його влаштували представники громадськості, колишні пацієнти і родичі тих, хто постраждав від неякісних медичних послуг. Девізом пікету стало гасло «Восканяна у відставку». Юрій Восканян – начальник департаменту охорони здоров'я російського уряду Криму. Севастополю. А до його діяльності у містян і медиків багато претензій. Черги в поліклініках стали постійним явищем, а на прийом до спеціалістів не потрапити внаслідок масових звільнень лікарів. Власник приватних кримських зоопарків судитиметься з російською митницею. Про це написав у своєму блозі сам Олег Зубков. За його словами, у грудні 2014-го він привіз у Крим 2 павіанів гамадрил. Їх подарували німецькі колеги. Тоді від нього не вимагали жодних документів. Пізніше до зоопарку почали навідуватись з перевірками. Але останньою краплею став штраф на мільйон майже 200 тисяч рублів. Це не перший штраф на велику суму до підприємства Зубкова, що накладає російська влада Криму. У Криму селян зобов'язали постачати продукти в місто. У Міністерстві промислової політики російського уряду Криму повідомили, що за кожним містом півострова закріплений конкретний сільськогосподарський регіон. Для забезпечення споживчого ринку та підтримки цінової стабільності в Криму проводять щотижневі ярмарки вихідного дня у всіх містах. Від початку блокади Криму ярмарки на півострові відбуваються регулярно. Ім'я кримсько-татарського героя соцпраці Енвера Алієва увінчили на стелі в Сімферополі. У церемонії брав участь і перший секретар Кримського осередку комуністів Росії Леонід Грач. Під час виступу Енвер Алієв сказав, що любить багато працювати, розказав про дитинство, депортацію та трудові досягнення.
Что бы там ни говорили те, кто до сегодняшнего дня грабит все то, что создано великим трудом советского народа, выбить и с души, и с памяти этот великий праздник у них не пройдет. У Сімферопольському дитсадку відкрили кримсько-татарську групу. Така група з'явилась у дитячому садку номер 7 «Перлинка». Її відвідують 25 вихованців, 3 з яких – російських родин. Їх батьки виявили цікавість до кримсько-татарської культури. У Меджлісі сподіваються, що ця подія стане кроком до формування толерантного суспільства Криму. У Сімферополі з'явилися листівки, що закликають спілкуватися українською мовою. Таку акцію провели невідомі активісти до Дня української мови та писемності. Але ці заклики дуже швидко повідривали прихильники російськомовного Криму. В Росії художник підпалив ФСБ. В Москві затримали Петра Павленського за спробу підпалу головного входу в будівлю ФСБ в Росії на Луб'янці. Разом з Павленським затримали 2 журналістів телеканалу «Дождь» – Володимира Роменського та Нігіну Біроєву. Павленського доставили у відділ поліції за підозрою у скоєнні дрібного хуліганства. Журналісти поїхали як свідки. Пізніше їх відпустили. Це не перша акція художника. Раніше він відрізав собі мочку вуха, зашивав рот та прибивав себе цвяхами до Красної площі. Прорив інформаційної блокади влаштували опозиціонери Москви, передає Кримреалії. За словами організаторів, більшість росіян не володіють достовірною інформацією щодо подій в Україні. Ця акція інформує жителів Москви про реальні події. Вот влияние пропаганды очень сильное. Люди считают, что мы там пятая колонна, нацпредатели, бандеровцы, фашисты. И вытравить это очень трудно. Когда человеку 24 часа в сутки, как вот он включит телевизор, радио или газету, ему промывают мозги, естественно, повторяет все эти лозунги. У центрі Києва в музеї-квартирі Павла Тичини проходить персональна виставка фотографа Костянтина Потапова з циклу «Крим». Автор представив 10 найкращих робіт, зроблених під час подорожей Кримськими горами. За словами Костянтина, кожна фотографія – це мить, яка вже ніколи не повториться. Своїми роботами автор прагне показати відвідувачам красу природи Криму, яку можна побачити, прогулюючись гірськими стежками. Представлены 10 фотографий, они напечатаны на холсте размером 55 на 85 сантиметров. На этих фотографиях изображен горный Крым. Собственно говоря, тропы и различные, будем говорить так, популярные места. То есть все, кто ходил в горы Крыма, в этих местах был. Даже если он их не узнает, гарантированно они там были. Це всі новини на цю годину. Більше дивіться у наступному випуску з Ельдаром Курцеїтовим. На все добре.